Одним самопроголошеним мером стало менше. Служба безпеки України затримала та вже доправила до Києва так званого мера Горлівки Володимира Колоснюка. Він був одним із найближчих поплічників терориста Бєса. Колоснюк відповідав за постачання зброї бойовикам на сході України, брав участь у нападі на блокпости сил АТО та неодноразово викрадав людей і катував їх. Затримали небезпечного злочинця в одному із кафе міста Бердянська. Він саме закуповував крупнокаліберні кулемети, гранатомети, автомати та вибухівку на 2 мільйони гривень. Під час затримання бойовик чинив опір, однак це не допомогло. Наразі йому оголосили про підозру у створенні терористичної організації.